Українська армія відновлює на Донбасі зруйновані терористами мости. У східних регіонах бойовики підірвали 55 мостів, 16 з яких залізничні. Інженерним військам вдалося налагодити переправу в 10 місцях. Здебільшого це тимчасові споруди, адже капітальне будівництво вимагає часу і коштів. У районах, які прилягають до зони активних бойових дій, зруйновані мости поки що не чіпають, щоб не дати терористам проникнути на мирні території.